Рік болю, незагоєних ран, скалічених доль та втрат. У всіх нас війна назавжди залишила чорну діру у серці. І хоч на календарі лютий 23-го року, та у всіх нас час зупинився рік тому. У тому страшному лютому. У когось війна забрала найдорожче – рідних, а когось позбавила і даху над головою. Мільйони українців бігли світ за очі, аби тільки не бачити і не чути жахіття війни. Хтось подався за кордон або на захід України. Дніпропетровщина стала одним з найбільших переселенських хабів. За рік війни наша область прихистила понад 370 тисяч людей, з них понад 86 тисяч – діти. І це лише ті, хто зареєструвався. Про евакуацію з пекла, про вбите горем та про нове тимчасове життя наша Ольга Величко далі. Дніпро, вокзал. Ці перони першими бачили – біль, сльози, безвихідь. Я збираюся поїхати в Чехію. Животних забрали, речі мало взяли. Це той потяг, який був чи не єдиним порятунком для тих, хто вирвався із самісінького пекла. Єлі втекли оттуда. Нам предлагали нам на Ростову бежати. Ми сказали, прийде Україна, ми поїдемо на Україну. Расисти пускали на нас і гради, і авіацію, і фосфор. Дорогою життя везли залізні герої, залізничники. До зрівняння підійдуть тільки в банки або шпроти, щось таке. Отак от 280 десь. 12 тут, 12 тут, 12 тут, 12 отак. 12 отак. От і ще отак от собачки, кошечки. Все, що можна було, оце Ноєв ковчег був такий. Ці кадри розривають серце. Безсильні, паралізовані та самотні. Росія відібрала останнє і в тих, хто доживав віку. Не хочу їхати, тому що я краматорчанка. Троє дітей погибло. Муж погиб, серед дня погибла, і я одна залишилася, моя дитка. Одна, нема мені нікуди ні їхати, ні йти. У мене дитинство припало на війну, все це було, і от на старість літ вже теж мені іспитати прийшлося. Це воєнне час. Дніпро та область відкрили двері для всіх переселенців з перших днів. Одним за одним почали розгортатись шелтери. Сложно решиться все бросить. Да, сложнее решить. Не знаю, вернешься обратно или нет. Я из Мариуполя, меня зовут Алла. Как будто это сон какой-то, от которого я никак не могу проснуться. И наш дом – это наша машина, что осталось, и все. Спасибо. Мне страшно за свой город, которого просто уже нет. Это просто братская могила, и все. Нас здесь приняли, дали нам ночлег. Здесь теплая, горячая еда. Ребенок. Доволен. Делаете большое дело. Спасибо большое. Дальше куда? Пока не знаю. Готелі, розважальні центри, навчальні заклади та навіть автошколи стали прихистком для тисячі людей. Очень хочется выспаться без этих звуков, без этих бомб, хотя бы ночь переночевать пока. Со вчерашнего дня мы открылись, предоставляем услуги крова для всех беженцев на бесплатной основе. Большинство едут с Волновахи, с Харькова, с Северодонецка. Мы працюємо вже 18-ту добу. Люди, які до нас звертаються, вони не мають квартири, вони не мають номеру в готелі, вони не мають можливості попрати ці речі. Здебільшого це жінки з грудними маленькими дітками, це жінки пенсійного віку. І ми хочемо їм дати щось хороше. В їх житті склалось так все погано, так багато лиха. Давали прихисток і ті, хто бачить лише серцем. Шелтер відкрили і в Українському товаристві сліпих у Дніпрі. 25-го вранці мені зателефонував товариш із Харкова і попросив прийняти 10 осіб. Але приїхало 26, ми зрозуміли, що люди просяться, а коли плачуть діти в телефонну трубку, то ти навіть не можеш відмовити. Небайдужі дніпряни пускали переселенців у свої квартири. Відкрити свої квартири для людей, які так само поїхали з більш жорстких місць. Зі словами «заходьте і живіть», свої хати віддавали і люди в селах. Підбілили трошки, підмили, ну, піде.
Главное, що спокійствие. У нас така була, що ми думаємо, вернемося додому. Як ми так ось, як ось. Ну, бачимо, там діло не буде, і ми вирішили, що будемо зимувати. Там, в принципі, там вже їхати вже нікуди, мабуть. Але щосекунди їх всіх тягнуло додому, до рідних стін, більша кількість яких вже зруйнована. Тераса, от как бы так вот. И там сейчас живу. Тут у меня погреб, там у меня солки полно. Там всего дома полно было. Оказывается, мы хорошо жили, не знали об этом, что у нас было счастье. Вот. Извините. Сидим в подвале, например, да, ей от нечего делать. Она считала, сколько выстрелов в течение получаса было, прилетов в нашу сторону. 141, это в течение получаса. За рік війни Дніпропетровщина прихистила понад 370 тисяч людей. З них у Дніпрі залишаються 180 тисяч українців. Вони всі чекають перемоги та повернення до рідних місць. Але тільки під мирним небом. Українським небом. Я просто проклинаю всіх русських, всіх, хоч хороших, хоч плохих, всіх, тому що ви підтримували Путіна, ви прославляли його, от що він зробив. Волновав? Поки все не вирішиться, поки там не буде Україна, я волновав. Слава Україні, героям слава. Ольга Величко та Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».